Привіт, друзі! Ми запускаємо на DAO нову рубрику. Вона про те, як IT-компанії, IT-бізнес і люди, які працюють в IT, як вони допомагають наблизити перемогу. Це може бути допомога ЗСУ, це можуть бути якісь волонтерські проекти, IT-проекти, мілтек, що завгодно. Багато планів, багато гостей, немає тільки назви рубрики. От. Тому, якщо можете придумати, то ми будемо дуже-дуже вдячні. Мене звати Макс Іщенка, я засновник проєкту DAO, і сьогодні у нас в гостях Владислав Грєзєв. Це засновник проєкту LobbyX, які допомагають рекрутити рекрутів в ЗСУ. Рекрутів, да. Всім привіт. Да, привіт, Влад. Привіт, Макс, дякую, що запросив. Причому, мені здається, це буде хороший початок для нашої рубрики. Є мобілізація в ЗСУ, а є, значить, можливість потрапити в ЗСУ на, ну, якщо я правильно зрозумів, можливість потрапити, якби, по спеціальності чи щось таке за допомогою LobbyX. Так. Да? Це альтернативна механіка, альтернативний спосіб дійсно долучитися до ВАВ сил оборони, і він принципово відрізняється від того, що пропонують військомати, так звані, ну, центри комплектації. Пропонують, або, ну, те, чим можна скористатися тими послугами в цьому контексті, да, які пропонує офіційна армія поки що. Різниця принципова в тому, що дійсно, ну, якби, коли людина приходить у військкомат, вона там може бути співбесідувана, може ні. Це дуже сильно залежить від того, який це військкомат, хто там військовий комісар, наскільки там, в принципі, люди прогресивні працюють чи ні. Словом, в більшості випадків, на жаль, так стається, що люди... ну, максимально не контролюють процес мобілізації. По-перше, не факт, що вони хочуть мобілізуватися. Тобто ми знаємо, не факт. Да, ми знаємо, що по-різному може відбуватися, можуть бути вручені повістки тим людям, які насправді не замотивовані. Не сильно замотивовані, да. Тоді, якби, в нас абсолютно альтернативна історія. Ми маємо портал, там у нас є сайт, є соцмережі, ми навіть окремо вже створили там телеграм-канал тільки для військових вакансій, тому що їх дуже багато. Де, да, ми висвітлюємо конкретно, пишемо, яка посада, на яку ми хочемо, щоб людина подалася. Пишемо, в який підрозділ, пишемо обов'язки на цій посаді, вимоги, умови служби. Кожна людина сама аналізує, чи, наприклад, вона хоче і готова служити на такій посаді в такому-то підрозділі. Може все дізнатися про цей підрозділ. Від вас? Ну, в інтернеті, зокрема. Вже дуже багато контенту. Можна попитати знайомих, зважити всі плюси і мінуси і відгукнутися. А до вас ці вакансії потрапляють від військових, правильно? Так, напряму від командирів. А вакансії – це IT чи ні? IT є, їх меншість, але, як, ну, ми дивилися статистику, охочих дуже багато, звичайно. Ага. За IT працює кілька спеціалізованих підрозділів. Ну, те, що можна там сказати, і вже якби публічно відомо, є кіберсили, створена новий род військ, рід військ. Це супер круто, що наша армія, наш генеральний штаб увагу цьому якби приділив і усвідомлює важливість, в принципі, цієї роботи. Результати теж є. Вони, я знаю, задовольняють головкома і Верховного Головнокомандувача. Тому от ми з ними працюємо дуже плідно, але є і інші різні підрозділи, які займаються розробкою і, в принципі, IT-рішеннями в різних інших відомствах. На жаль, там називати конкретику не можу, але їхній результат роботи теж дуже круті. Слухай, мені цікаво, ну, якби, зрозуміти взагалі масштаб цих, ну, вашого проєкту, да? Наскільки там це десятки вакансій на місяць, скільки ви закриваєте, і взагалі, ну, коли ви це почали робити, і чому, і як це почалося? Я сам пішов до війська 25 лютого минулого року, записався в тероборону, потім перевівся в Добробат Правий Сектор, і якби, ну, наша команда вся, вона... скажімо так, перерозподілила зусилля на різні проекти, які ми тоді вважали важливими. Моя партнерка Яна Лукашук, вона продовжувала координувати дуже багато всього, що там неслось тоді, там, де була залучена наша команда. І вже, по-моєму, 10 березня до нас, оскільки, знову ж таки, LobbyX перед вторгненням, так, і зараз, в принципі, теж, наш фокус був в роботі. Наша навіть місія звучала, що ми працевлаштовуємо задля прогресу України. Ну, ми це скіпнули в самому початку. Можливо, треба сказати, що ви насправді, ну, були як
працювала як рекрутинг агенція, да? Як платформа з працевлаштування рекрутингова агенція. І зараз ми так працюємо. І наш фокус, от, власне, через нашу місію, був націлений на сектор змін, як ми його називаємо. Це реформатори з державного сектору, громадські організації дієві і незалежні медіа. Ну, можеш привести приклад, кого, наприклад, кого ви шукали? Ой, так, купу всього. Ну, одного, двох. Ви когось шукали ж, правда? Та, кого знайшли? Прозоро, Міністерство охорони здоров'я. Там. Ну, це наскільки це там, типа, замміністр, чи це директор департаменту, чи це там рядовий спеціаліст, фахівець там з аналітики? І рядові, і топ-менеджмент, і будь-що. Ну там у нас там державний секретар була, мабуть, така посада, яку там найбільше ми публікували. Блінкен. В міністерствах є теж така після реформи держслужби посада. Там по IT, зокрема, там ми підтримували там і Прозоро, і Health, і Державну митну службу. Купа, в общем, рішень. Є різні напрямки. І от скільки у нас там був нетворк, ці люди так чи інакше були дотичні до того, що вже почало відбуватися після повномасштабного вторгнення. І от десь 10 березня до нас звернулися по лінії НАТО представництво в Україні, з якими ми перед цим якби мали різні проекти по рекрутингу. Вони попросили знайти перекладачів в інтернаціональний легіон. Оце була перша наша військова вакансія. Потім... Це той легіон, куди залучали добровільців з інших країн, які так хочуть служити. Так, зараз ми з ними суперактивно працюємо, у нас дуже круті з ними результати зараз. Але тоді це була перша така вакансія. Потім, через пару тижнів, теж по їхнім каналам до нас там через Генштаб звернулись люди з запитом на пошук системних адміністраторів, при тому питання стояло там десятки. Умовно кажучи, чи не усі військові частини, треба сісадмін. Ну так от стало питання. Я от зараз там дивився, у нас було під 300 відгуків на той момент. А відгуки – це люди, які до того ну, там були підписані на вас, там соцмережа, да? Ну, десь аудиторія, вони побачили цю вакансію. У нас широко поширюється вакансія. У нас, окрім наших соцмереж, нашого сайту, там розсилка, є партнерська мережа. Ви, до речі, теж Доу. В партнерській мережі WebEx. Да. Це наші любі друзі і партнери, які допомагають поширювати вакансії в сектор змін безкоштовно, по своїх середовищах, по своїх ком'юніті. Знову ж таки, там наголошую, ми оце все 7 років робимо безкоштовно для держави, для громадських. Ти маєш на увазі проєкт для ЗСУ, чи взагалі всі державні ці вакансії? Які все, що стосується сектору змін, у нас да, є пакет послуг, який ми надаємо безкоштовно, тим самим сприяємо працевлаштовувати людей для прогресу України. Чекай, а скільки, ну, типу, це кожна друга ваша вакансія, чи більше, менше? Ой, статистику не знаю, ну, більше, ніж половина. А як ви тоді бізнес, гроші заробляєте? Ну, звісно, є бізнес, з яким ми працюємо, він платить. І, чесно кажучи, ну, тобто, це от є платформа, там, де вакансії розміщуються, там одна кухня, там свій бюджет, це окремий бізнес. Ну, чекаю, це одні і ті ж люди шукають і туди, і туди? Чи є команда, яка заробляє гроші, умовно, на комерційних вакансіях? А є люди одні, інші? Це які... одна і та сама команда. Да, просто у нас величезна соціальна якби функція, і ми це робимо абсолютно свідомо, всі приходять в WebEx, розуміючи. А скільки у вас людей? Зараз на фултаймі на 13, і ще до 21 людини, це якщо там брати всіх, хто попроєктно, або там на фрілансі, ну, так далі. А це, ну, так було до 24-го теж було 13? Чи ні, це ви виросли? Менше було. Це ми от якраз за останній рік в половину виросли. Точно. А як ви, ну, як ти йому гроші платиш? За що ви виросли? В ЗСУ ви гроші не отримаєте? Чи отримаєте? Ні, ні. Звичайно, ні. Від армії ні? Ну, у нас є комерційні замовники, різні абсолютно. Навіть зараз? Від айтішки до, от зараз, зокрема, ти згадав про Мілтек. Ми знаходимо людей, які конструюють. Ну, Мілтек, напевно, може платити, правильно? Звичайно. Це ж бізнес. Це не низькомаржинальний бізнес, точно, так, можу сказати. Да, там... Вбивати людей – це дуже вигідно. Русню. Так, не людей. Ну, туди там шукаємо інженерів, конструкторів, ну, все, що стосується виробництва, і не тільки, ну, там в першу чергу це замовляють. Є різні відомства, які, там, наприклад, посольство Швеції, от наш партнер, замовляють рекрутинг, тому що потрібно. Зараз, насправді, ну, демографічна ситуація така, що ну, дуже складно на ринку праці. І... Чи маєш на увазі, що виїхало багато людей, зокрема, які були на ринку праці? Ну, хтось виїхав, хтось пішов в Збройні Сили, хтось банально загинув. До нас почали звертатися навіть громадські організації, з якими ми працювали, безкоштовно допомагали там, ну, от, платформою. Вони приходять до нас, кажуть, блін, ребят, ну реально не витягуємо, давайте, мабуть, послуги рекрутингу під ключ. У нас ясно, що для всіх цих некомерційних організацій особливі умови.
значно нижче, ніж там будь-яка пропозиція на ринку, але ну, ми не можемо працювати собі в збиток, бо рекрутинг – це дуже трудоємкий процес. Тому... Ну, ви можете безкоштовно, умовно, там, публікувати вакансії, звичайно, і запушити, але якщо треба шукати, так, типу, хтось так ми робимо, має робити. Так, як і ви нам допомагаєте, власне, те саме ви робите нам. Вот, тому у нас є велика партнерська мережа, ми дуже всім вдячні, хто підтримує, хто поширює ці вакансії. От почали звертатися з партнерської мережі по військових вакансіях. Але це були такі одиничні прояви. Я цим не займався. Ну, тоді ще був великий шок, ну, типу, березень. Частина команди працювала там в одному медійному проєкті, частина команди працювала там в державному відомстві. Тоді там дуже важливий був один, ну, процес, теж не можу оголошувати, на жаль. А я перевівся в забезпечення, займався забезпеченням там до середини червня. І в червні у мене там відбулося пару розмов, зокрема, з моїм кумом і близьким другом Стасом, який вже на той момент, ми разом з ним мобілізовувалися в ТРО, але він на той момент вже перевівся в ЗСУшну бригаду. Він людина, яка пройшла величезний досвід, має в Міністерстві охорони здоров'я, був правою рукою Уляни Супрун, робив там ну, одну з найкращих реформ, яка є на сьогодні, має величезний нетворк. Коротше, до чого я? Він там продемонстрував суперспроможність, купу ресурсів, знайшов для бригади купу рішень антикризових, налаштував процеси. Я подивився на це, такий думаю, блін, у нас же ж якраз реформатор, ну, Lobix, це там реально платформа номер один, куди приходять люди, щоб працювати в секторі змін. Я такий, а чого ми їх не працевлаштовуємо в інші бригади, в тил? Ну, от як тебе? І він такий, а чого ви це дійсно не робите? Я кажу, блін, треба це робити, ну, я... Повернувся. Тобто до цього це були якісь не випадкові знайомі? Це було хаотично, знайомі, да? Коли до нас звертались, там, типу, і це було там, ну, буквально, ну, може, з березня до червня, ну, може, 10 вакансій, ну, може, 15 вакансій, не знаю, треба подивитись. А от потім я там зі своїм добробатом, як би сказав, ребят, ми там далі будемо займатися забезпеченням, тільки тепер я вже цілу команду побудував, там маленький фонд, типу, це делегую і повертаюся, умовно, до цивільної діяльності, ну, якби, по рекрутингу для Збройних сил. Це стало моєю новою такою всеохоплюючою ідеєю, те, чим я зараз живу і розумію, що це велика користь для перемоги. Як ви, ну, окей, з червня чи коли? Коли да, фактично почав, з кінця червня. Серйозно почав займатися, як воно за цей час змінилось, скільки, ну, зараз у вас в роботі, там, не знаю, вакансій, чи як взагалі виглядає цей процес? Тобто у вас є, не знаю, чатик з якимось, ну, з офіцером Генштабу, який вам закидує вакансії, чи не, як це взагалі не так, працює? Не так. Через нетворк, через те, що дуже багато людей пішло служити в різні підрозділи, ну, я почав там, знову, от ми, наприклад, з «Повернись живим» працюємо з 16-го року. Прийшли до «Повернись живим», кажемо, дивіться. Ну, типу, можемо знаходити людей в бригади, знайомити з командирами бригад, командирами батальйонів, яким ви майно постачаєте. Поїхали. А вони, напевно, знайомі вже з усіма. Ну, звісно, вони, ну, там, з більшістю. Поїхали з ними разом, там, взяли нас в одну подорож, познайомилися з одними командирами, з іншими командирами, потім там інші волонтери. Я ж так само волонтер, у мене теж там, ну, до червня дуже багато знайомств, якби, з'явилося в Збройних силах. Отак от потрошку почали з одними, з іншими, з третіми, потім почали працювати сарафанне радіо, і це не централізований процес. Тобто це запити йдуть з бригад, правда? Да, командири бригади або хтось... Да. Це напряму з підрозділів звертається до нас. Да. Потім почалося сарафанне радіо, і станом от на зараз динаміка така, що останні два місяці кожен тиждень плюс два підрозділи, от, які, ну, по рекомендації до нас приходять. Ну, динаміка, да, тобто по кількості підрозділів це зараз більше 60, з якими ми працюємо. Якщо говорити про вакансії, їх там, ну, це навіть... Це все можна сказати вакансія, слово вакансія? Можна. Нормально. Я вважаю, ну дивіться, по-перше, ми робили опитування в січні, у нас було більше 12 тисяч респондентів щодо ставлення до мобілізації. Очевидні речі, люди так само сприймають службу в армії як альтернативу своїй діяльності сьогоднішній. Ну, тобто, якщо вони там відчувають, що вони приносять якусь користь для перемоги, це одне. Якщо ні, то це для них може бути альтернативою. Люди, наприклад, не знають, не усвідомлюють, є дуже великий вакуум того, що Збройні Сили – це, ну, не... суто піхота, що насправді з посад військових лише 35-37% це посади, які стосуються безпосередньо бойових дій, безпосередньо на передку. Тобто величезна
кількість роботи є в тилу, і там, де ризик померти чи там бути пораненим, не такий високий. Mm-hmm. Люди що, що це за пост? Ну, про що це мова? Логістика, саппорт, все, да. Там, тилові, адмін? Да, да, типу, це там діловоди, їжа. Бухгалтера, mm-hmm. да, типу, начальники. Юристи. Ну, юристів менше, але теж є. Начальники складів, там, умовно кажучи, там, це там називається офіцер управління, але по факту це там менеджер, який налаштовує процеси, там, координує і так далі. Скрам-мастер. Все, що хочеш. Чекай, ти про це опитування. Я, здається, тебе привів. Ви провели опитування, mm-hmm. і що в січні? Що воно показало? Що люди не розуміють? Перше це, да, ми намагалися виявити блокери, які зупиняють людей від мобілізації. Зараз, можливо, я пару речей там вперше публічно озвучу, тому що, насправді, це опитування там потрібно було для військових, і там не все можна говорити, але, насправді, там, от у нас з призовного віку чоловіки, 53% з них сказали, що вони гіпотетично готові мобілізуватися, ну, долучитися до ВАП Збройних Сил, але, ну, типу, за певних умов. Угу. І що це за умови? Категорія, яка за певних умов, друга категорія, яка вважає, що, ну, типу, теж за певних умов, якщо більше користі від неї буде в ВАПах Збройних Сил. Тут вже теж, типу, оцінка, чи ти користь приносиш, будучи цивільним чи ні, дуже суб'єктивна. Але умови такі, да, ключові речі, які зупиняють від мобілізації. Перше, це лотерея у військкоматі. Так, що ти прийдеш і тоді тебе відправлять. Ти не контролюєш процес, куди ти потрапиш. Ну, тобто, людина, коли не контролює процес, ну, типу, а це пов'язане з її життям, ну, це якби стрьомно. От, це зупиняє. Друге, зупиняє те, що от, не будуть враховані сильні слабкі сторони при зарахуванні на військову спеціальність. Угу. Третє, неможливість контролювати ризик бути загинути чи бути пораненим. Так. І четверте, таке ключове, це невпевненість в тому, що командир буде професійним. Все, що робимо ми, от уже зараз, нівелює ключові чотири оці от блокери. Чому? Тому що ми кажемо конкретно, в яку ти бригаду подаєшся. Реально зараз уже купа інформації. При тому ми працюємо з більш прогресивними, я б сказав, бригадами, тому що вони... Ну, якщо вони до вас приходять, да. Типу, апріорі вони більш і очевидно, думають що, про людей. Ну, да. І про них можна вже в інтернеті купу всього знайти. Про них, про їхніх командирів, можна, купа воєнкорів працює, купа контенту в інтернеті. Ти можеш ну, буквально подивитися, хто буде командиром твоєї роти. Там, командиром, ну, умовно, гіпотетичні, які є командири рот в цьому там, конкретному там, батальйоні, в цій бригаді. Ясно, що там нижче рівень навряд чи, але і це теж можна над цим працювати. Можна, в принципі, якщо ти там вже дивишся на цю вакансію, попитати у знайомих, які взагалі відгуки, які там, ну, що люди говорять про цих командирів, про цю бригаду, зрозуміти, чи там цінують життя, чи це там. Ну, і так далі. Ну, зважити сильні слабкі сторони, та ти сам дивишся на вимоги, на обов'язки і сам аналізуєш, чи ти ок, чи ти не ок на цю посаду. Mm-hmm. Тобто, умовно кажучи, там, вирішити, чи ти більше користі приносиш там, в тилу, ну, там, на якийсь працюючи програмістом чи там аналітиком, або в армії. В армії ти невідомо, що ти будеш робити, але ну, якщо ти знаєш, що ти будеш робити і де ти будеш працювати, можеш аналізувати то вже. Ти можеш як так. Порівнювати вже. Ну, плюс ти проконтролюєш, на яку ти посаду підеш, якщо ну, у нас люди свідомо відгукуються в піхоту. Це для когось там шок, але в нас є вакансія. Штурмовик, кулеметник, гранатометник, стрілець. Угу. Написано там. Там треба стріляти. Ну, там обов'язки пишемо, що конкретно виконання бойових завдань на фронті, штурмові дії, диверсійні. Там, ну, от... Слухай, ну зараз запустили от недавно, пару місяців назад, ця кампанія. Да, Гвардія наступу? Ну, там вісім окремих, да, здається, угу. Цих. Ми з ними працюємо з 5 з них. Тобто там теж багато таких штурмових. Так, і ну тобто є люди, які свідомо. Ну, я там дивився, мені було я не займаюся скринінгом, тобто, да, люди, які до нас потрапляють. А ви робите якісь? Да, ми робимо скринінг, тому що військові бойові командири, вони ну, зайняті в першу чергу війною. І ми якби з них знімаємо максимум, що можна, щоб вони не займалися рекрутингом. Тому ми по формальних вимогах, які вони нам виставляють, відбираємо людей і передаємо тільки тих, хто відповідає тим вимогам в зручному для них форматі. Там, в основному це там чатики, сигнали і так далі. І який success rate? От скільки треба передати резюме, щоб, типу, вони когось обрали? Чи як це працює? По-перше, нам не звітують прикінцево про результати. І... А ви не знаєте, чекай, чи був найм, ну, не найм, окей, чи, не чи завжди. Змобілізували людину? Не завжди, тому що насправді це ж дані військовослужбовців, і ми як цивільні не маємо права мати до них доступ, по-перше. Угу. По-друге, ну, в них не завжди є час там рапортувати про це. По-третє, не це головне. Ну, тобто, окей, добре. Нам давай, головний результат дати, знаєш. Давай по-другому. На що дивляться люди, ну, замовник ваш, ну, типу, командир бригади або командир якогось рівня, на що, як він вибирає людей?
Як це працює? Критерій номер один – це мотивація. Будь-який командир це скаже. Ну і, власне, ми якраз тільки мотивованих людей і пропонуємо, тому що вони самі добровільно відгукуються на цю вакансію. Далі залежить від посади, реально від вимог. Тобто, там, якщо це мова йде про бойову якусь спеціальність, фізичний стан дуже важлива, якби річ, і моральна готовність. Є такі випадки, коли, наприклад, ми віддавали людину, і після першої співбесіди вже у військовій частині, коли, скажімо так, занурювали в реальність і контекст того, що таке війна, там, без рожевих окулярів, навіть трошки згущуючи фарби, були випадки, коли люди потім відмовлялися. Тобто вони до цього були морально налаштовані і готові, а коли приїхали в військову частину, їх там, ну, не те, щоб настрашили, але, ну, я думаю, об'єктивну картину... Воно вже виглядає більш реально, да? Об'єктивну картину описала, з чим вони якби будуть зіштовхуватися, але, можливо, якісь екстремальні випадки більше, да, так наголосила на них. Да, були випадки, коли люди потім якби відмовлялися. Це, ну, а далі дуже залежить від посади. Ну, там, понятно, що на посади, які там радіоактивна боротьба і розвідка, люди з технічною освітою, з досвідом, з радіо якимись там приладами, супер, все, з руками, ногами забирають і там довчають, і прекрасні спеціалісти. Ну і так далі. Ну ясно, якісь більш складні посади, там більш важливо цей технічний склад. Як будь-яка робота. Так, да. Типу, є вимоги і обов'язки. Тому, ну тут така штука, да. Ми це все от нівелюємо ці блокери, і це працює. Тобто людина може оцінити свої сильні слабкі сторони, може оцінити ризик там померти чи поранитися. І свідомо це якби вибір робить. І супер. Ти кажеш, що ви не знаєте точно, ну, скільки людей реально перейшли, ну, взяли їх, да? Попередні підрахунки не менше тисячі. Не менше тисячі? Так. Тобто у вас кілька тисяч вакансій, напевно, було, да? Ну, тож, ні, вакансій в нас було кілька сотень, але, ну, на кожну вакансію треба... Багато не... людей. Да, там, наприклад, ну, є там вакансія в НГУшну бригаду 4-ту з Гостомеля, яку ми не закриваємо з минулого серпня, тому що так, ми... Так, розкажи, що за вакансія? Може, хтось з наших читачів подасться, що там за вакансія? Ну, там зв'язківці, наприклад, потрібні. Ага. Люди, які будуть працювати з обладнанням, там, з раціями, з радіостанціями, налаштовувати, програмувати, прошивати. Це теж потрібно. Ремонтувати. Ага. Людина з технічною освітою, ну, тобто, туди от будь-який IT-спеціаліст підійде. Підійде. Треба паяльник вміти тримати в руках. Ну, там... Ну, ремонтувати. Треба да. хоч якось розуміти, як радіохвилях працюють. Бойові спеціальності, водії, там водії, екіпажі легкої бронетехніки, екіпажі механізованих якихось засобів ураження. Ну там різне, можна дивитися. Тобто я веду до того, що вакансії пару сотень, ну там можливо 300 десь так, але на кожну вакансію багато посад, позицій. От. На сьогодні, можу відкрити статистику, у нас більше 14 тисяч відгуків за весь цей час. От. І релевантність відгуків, тобто це той там, відсоток, який ми відсіюємо і передаємо далі, більше 60%. А це, слухай, ці 14 тисяч людей, це якісь кожен раз рандомні люди, чи є люди, які просто ну, шукають, типу, просто для себе подаються на одну вакансію, на другу, на третю? Вони можуть на кілька вакансій подаватись, так. Ну, бо там в одному місці не взяли, взяли в іншому. Це є. Да. Ну, людина, яка вже морально вирішила, да, що типу, треба йти. Що вона готова, да, да. Це, ну, це чудово. Є купа. Слухай, вам треба як на джині, знаєш, вам, типу, ну, анонімний профіль. Не знаю. Зарплатні очікування. Там же ж перевірка потім ще відбувається. Ну, ніхто ж не хоче взяти собі якогось руського агента. Угу. Тобто тут не, анонімізувати ми не можемо. Угу. Але так. Да. У нас немає мотивація людей, і ти через вас, в принципі, це те, що ти ну, знаєш, куди ти прийдеш, а не просто лотерея ТСК. Контролюєш процес. Так, ти свідомо дивишся, куди ти відгукуєшся. Ми гарантуємо, у нас є якби за 7 років репутація, довіра середовища. Ну, за 7 років ви ж це не робили, ви робите. Так, да, але ну, якщо ми до цього якби показували певні стандарти і цінності, то можна їх якби експонувати на те, що ми робимо зараз. Люди довіряють, знову ж таки, нас підтримують публічні люди, там поширюють наші вакансії відомі військові, там воєнкори і так далі. Тому є довіра до них, є довіра до нас, відповідно. І ну, ми гарантуємо, що ми передаємо там. Є
купа жартів в Твіттері про те, що ага, да, звісно, типу там історія. Дякуємо військомат. Там, типу, що комісар постить, знаєш, ці вакансії. Ні, ми не передаємо в жодному разі. Ми гарантуємо, що ми, якщо от ви на конкретну бригаду відгукнулись, ми тільки туди передаємо. Є випадок, коли ми можемо подзвонити людині, там сказати: слухайте, от вам би от в іншу бригаду, от ви ідеально підходите. Чи не проти, щоб ми вас туди направили? Якщо людина не проти, тоді направляємо. Mm-hmm. Mm-hmm. От таке ще. Ну, воно децентралізовано, правильно? Тобто кожна бригада, вона ну, навіть не знає, хто там чим займається інша бригада, ну, там, кого шукає. Тобто кожен командир шукає для себе людей. Йому плюс-мінус все одно, що там в інших. По-різному може бути. Да, є ті, хто дбає тільки про свої підрозділи, а є, умовно кажучи, там от військово-повітряні сили, які розуміють, що в них якби є робота, вони її виконують, і в них так само бракує людей. Ну, типу, не всі посади їхні штатні закриті, да? Але вони, наприклад, розуміють, що наша спільна мета – це перемога у війні, тому, наприклад, вони розуміють, що перетягувати на себе ковдру сильно не варто, бо там все-таки люди більше потрібні, наприклад, в сухопутних військах. Бо сухопутні війська – це там авангард штурмових дій і так далі, і так далі. Ж, типу, вони і тим ресурсом, який особовий склад, який є зараз, роботу виконують. Ясно, що можна ще залучити людей і ще краще роботу, швидше виконувати і так далі. Тобто тут є ця свідомість балансування. Да. Але ясно, що багато командирів змагаються за найкращих. Ну, і це нормально. Це як ринкова конкуренція. Яке майбутнє? Ну, тобто, ось того, що ти описав, виглядає дуже круто. Виглядає, що, ну, от як з багатьма волонтерськими проектами, воно закриває, ну, як смазка, да? Тобто, закриває речі, яка держава, типу, теоретично могла б робити це сама. Да? Ну, тобто, всі ці... Ну, коли там в мене в кожного, яку познайомий, да, коли там DevOps, який отримував 7K чи 9K, зараз офіцер зв'язі і там сидить, там, я не знаю, пачкорти, да, паяє умовно. Угу. Щось таке робить не дуже якби кваліфіковано, що могла б робити якась менш досвідчена людина. Да. От, навіть там, нехай ви кілька тисяч людей, яким ви допомогли, але там набор в ЗСУ чи в Сили оборони це там сотні тисяч людей, да? Окей, не всі там суперспеціалісти, є там багато якихось таких, ну, типу, треба фізична підготовка, там, може, щось кілька якихось. Я до чого, що, як ти бачиш, типу, це, ну, як це, чи можна це якось масштабувати, взагалі, які у вас плани? 100%. У нас є кілька планів щодо цього, і, ну, тобто, альтернативний такий механізм мобілізації довучно два в Сили оборони, коли ти там проявляєш свою мотивацію самостійно і маєш більше важелі впливу на процес, куди ти потрапиш, ким ти будеш, він має ставати легітимним з точки зору офіційної армії. Однозначно. Ми про це говоримо. Тобто, щоб не ви з боку десь це робили, так? Да? Ми про це говоримо, це підтримується, і вірю, що це може відбутися. От. В будь-якому випадку альтернативно у нас є плани, як можна розвивати цей напрямок і, ну, будучи волонтерською умовною організацією, на волонтерських засадах допомагаючи ще більше, ще краще. Насправді, з кожним місяцем ми все більше і все краще допомагаємо. От, тому війна надовго, і в будь-якому випадку, от у нас там, знаєш, я кажу, є у армії три ресурси, на яких вона якби стоїть. Там, озброєння, матеріально-технічне забезпечення і особовий склад. По озброєнню у нас модернізація відбувається, нам західні партнери все-таки нову зброю якусь передають, наші виробники щось роблять, у нас Мілтек почав розквітати. Ми запустили на ДОУ рубрику Мілтек вакансій, тому на Джині теж. Тому, коротше, от Brave 1 по піару супер потрібна ініціатива, ініціювала держава, супер. Ну, насправді, навіть з точки зору економіки і майбутнього після перемоги, це дуже хороша інвестиція для України. Ну, тобто цей от кластер, його треба теж підтримувати, допомагати, ми теж там будемо присутні. Матеріально-технічне забезпечення, ну, там є нюанси, не буду про якісь там зашквари нагадувати, але загалом, там, я знаю ситуацію, бо спілкуюся з купою командирів, все більш-менш непогано. Плюс волонтерські фонди працюють дуже потужно, плюс такі компанії, як ви донатите. Ну, тобто тут там норм, модернізація. Да? А от щодо особового складу, ну, супер важливої частини. Ясно, що перше, треба взяти, звідки знайти їх, і друге, навчити. З навчанням багато ми працюємо. Є там модернізація, західні наші партнери допомагають, навчання за кордоном, наші навчальні центри щось намагаються там десь змінювати і так далі. Але фундаментально
не оновлювали, звичайно, ці центри комплектації, військкомати, не відбувалася там модернізація. Все, як було, по принципах і засадах радянських, так і воно лишається. Тому тут потрібна, умовно кажучи, модернізація і реформа. Сподіваюся, це відбудеться точно. Це складно робити, коли в тебе війна. Це складно робити, це треба робити акуратно, так, щоб не нашкодити. Ніхто не візьме на себе, умовно кажучи, знаєш, відповідальність. По-перше, реформи так не робляться, типу серії ліквідуємо цю організацію, створюємо нову організацію. Ні, так це не працює. Ніхто не візьме на себе відповідальність ліквідувати військкомати, коли в нас активна фаза. Альтернативні такі механізми, от як ми, це робимо на волонтерських засадах, як цивільні люди. Це можна, цю ідею можна далі розвивати, і вона може бути масштабована і може мати свій результат. Ну, там насправді роботи не початий край. Кадрові реформи найбільш складні, бо це робота з людьми. Окей, про проект поговорили. Які в тебе, останнє питання, може, які в тебе особисті, я не знаю, ну, то що, амбіції? Взагалі, про що ти думаєш? Коли закінчиться війна, коли там ми переможемо? Чи ти будеш далі лобікс розвивати? Чи, що ти думаєш робити? У мене кілька проєктів. Лобікс – один з них. Кілька проєктів? Так. Ти серійний підприємець. Щодо саме підприємництва лобікс, поки що єдина комерційна історія. Все решта все-таки таке, імпакт більше. Я зараз запускаю освітній проєкт, який займатиметься більшості підлітками з сіл СМТ і малих міст, прокачуватимемо їх світогляд, розуміння світобудови, розуміння того, як працює цей світ, тому що в перспективі нас чекає демографічна катастрофа і через людей, які виїхали, і через загиблих. І якщо ми говоримо про те, що потрібно перемогти у війні, це однозначно екзистенційний виклик, але насправді ми всі хочемо, щоб переміг український проєкт як такий. Тобто треба міркувати довгостроково, і після перемоги у війні в тій чи іншій формі ми маємо зробити сильну країну, сильну державу, яка зможе давати по зубам будь-яким загарбникам швидше, оперативніше, фаховіше і без таких трагедій, як Маріуполь чи Буча. Для цього нам потрібно дуже сильне суспільство, і в нього треба інвестувати. Треба інвестувати в молодь. Один з моїх проєктів, який я зараз запускаю, скоро, я вже думаю, можна буде про нього говорити публічно, ми будемо анонс робити. Я дуже натхнений цим, дуже занурився в цю тематику, дякуючи всім, хто робить, в принципі, зараз освітні проєкти і працює з молоддю. Ми там за 3 місяці, перш ніж дизайнити фінальний продукт, проконсультувалися з усіма, всі інсайди отримали, дуже вдячні. Так от, це, але загалом, мені подобається, міркувати і направляти свої зусилля, в принципі, всі проєкти про це, в покращення системи, змін систем на краще. Ми сьогодні є продовженням наших предків, які боролися за Україну століттями. І насправді, якщо подивитися в ретроспективі, сьогодні обставини чи не найкраще для того, щоб мати успіх українського проєкту. І з точки зору військових дій так само. Тому ми не маємо втратити цей шанс, ми не маємо права змарнувати ті жертви, які понесли наші співгромадяни. І будь-які ініціативи, які будуть на це працювати, я буду поруч, я матиму власні. Лобікс буде допомагати, як і зараз, всім, хто робить так само і працює в цьому напрямку. Безкоштовно, знаходячи людей, звертайтесь. Я думаю, фінальна промова, і мені навіть нема що додати. Я бажаю вам удачі, наснаги в цьому проєкті і всіх наступних теж. З нами був Владислав Грєзєв, проєкт LobbyX. Дякую за увагу і чекаємо на варіанти назви для нашого нового формату. Дякую, що запросили, і вам успіхів, дякую, що донатите. До зустрічі, всім пока.